Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні ми поговоримо з вами про жінок. Так, про жінок, тих сильних, відкритих, амбітних особистостей, які увійшли в історію. Насправді надихнула мене на це відео книга «Феміністки не носять рожевого». Ось тут я її маю, але вона не буде, це відео взагалі не буде про цю книгу. Я хочу просто сказати, що ця книга зараз дуже хайпова, її багато хто читає, хоча я не можу сказати, що це фундаментальна праця про фемінізм. Тут ви прочитаєте, зокрема, оповіді таких основних діячок фемінізму зараз, жінок, які насправді є просто жінками, і цим самим вони змінюють світ. Так само я хочу сказати, що тут є такі тексти, які насправді надихають. Ви також можете прочитати основні тезиси щодо фемінізму, але якщо ви хочете прочитати фундаментальні праці фемінізму, то я вам раджу читати Сімон де Бовуар та Бетті Фріден. Зараз я буду розпочинати читати книгу Марії Богуцької «Горша Плеть», і я не знаю насправді, чи вона є по-українськи, чи її немає, але якщо вона буде по-українськи, і якщо або хоча б по-англійськи, і вона мені насправді сподобається, тому що я знаю, що про неї є багато хороших відгуків, якщо вона мені насправді сподобається, я зроблю про неї відеорецензію. Ну і зараз вже переходимо більш так до підбірки моєї. Я одразу можу сказати, що ця підбірка є дещо суб'єктивною, тому що тут буде про жінок, які в той чи певний період мого життя якось вплинули на мене. Тому починаємо. Насправді, перша жінка, про яку я хочу вам розповісти, це Боудіка. Боудіка була королевою племені бретонів, британського племені, і вона насправді воювала проти Римської імперії. Впродовж війни її дочок зґвалтували, вона сама була побита, і чоловік її помер. Та насправді Боудіка вважається такою основною постаттю войовничої жінки, яка врятувала Британію в якийсь час. Британія не була поглинута Римською імперією. Про Боудіку є одноіменний фільм 2003 року, і я насправді раджу вам його подивитися, більше дізнатися про цю постать. Ну а друга постать, про яку я хочу вам розповісти, це королева Єлизавета І. Мені здається, що про цю жінку я знаю, мабуть, вже усе, тому що я писала про неї дипломну роботу на бакалавраті. І що я можу сказати? Це жінка, яка мене надихала і досі надихає. Вона була королевою Великої Британії у 16 столітті. Це жінка, яка була насправді ще королевою пропаганди, тому що вона, як ніхто, знала, як потрібно виглядати на портретах. Вона знала, що роблячи певний імідж, вона зможе досягнути певних впливів. Так досі її вважають королевою дівицею, і ми всі знаємо про те, що Єлизавета не мала чоловіка. Вона насправді дуже любила мати своє лице в білому кольорі, з такою пудрою на лиці білою, і мати таку просто вогняну перуку. Королева Єлизавета, вона насправді правила протягом такого золотого віку, можна сказати, у Великій Британії, тому що вона спричинилася до економічного зростання Великої Британії, а також соціального. В часах, коли правила Єлизавета І, якраз жив і творив Шекспір. Єлизавета дуже любила театр, також вона дуже любила танцювати. І я раджу вам подивитися фільми про неї. І найбільш мені сподобався фільм з Кейт Бланшетт. Але, щиро кажучи, передивилася, мабуть, усі фільми про Єлизавету, мюзикли, і я не можу якось виокремити один. Тому раджу усе, що є про неї, подивитися. А наступна авторка, феміністка Мері Wollstonecraft, яка написала памфлет «A Vindication of the Rights of Women». І цей памфлет, він був основою цього суфражистського руху.
Багато жінок і науковців вважають, що цей памфлет і досі є таким фундаментальним, і взагалі Мері Волстенкрафт була таким піонером в суфражистському русі. Наступна жінка, про яку я хочу з вами поговорити, це Марія Складовська-Кюрі. Вона народилася в Польщі, в Варшаві, але більшість свого життя прожила в Франції. Вона вчилася на університеті в Сорбонні, і, власне, Марія Складовська-Кюрі. Чому Кюрі? Тому що вона мала чоловіка француза П'єра Кюрі, вони разом були науковцями. Вона відкрила радій і за це отримала першу Нобелівську премію. І взагалі вона була першою жінкою, яка отримала Нобелівську премію, а друга була з хімії. Про Марію Складовську-Кюрі вийшов фільм, теж одноіменний, і це було зовсім недавно. І я раджу вам усім подивитися про неї, бо там дуже класно описано те, наскільки французьке суспільство не хотіло приймати, по-перше, наукове це суспільство, не хотіло, по-перше, приймати іноземку, так, по-друге, ще й жінку. А остання в моїй підбірці це Елеонор Рузвельт. Вона була першою леді Сполучених Штатів Америки, вона була також дружиною Франка Рузвельта і взагалі досить відома постать. Насправді, вона була така досить спокійна жінка і взагалі не хотіла втручатися в політичне життя, але коли Франк Рузвельт захворів, вона мусила замість нього виконувати ці політичні якісь зобов'язання. Насправді, вона спричинилася до того, щоб розвивати людські права, і вона була також в ООН. І коли її чоловік помер, вона ще дуже довго була на такому політичному олімпі. Насправді, варто більше дізнатися про Елеонор Рузвельт, тому що це досить така відома постать. Як ви бачите, я тут розповіла лише про 5 жінок, але це відео тривало б безкінечність, якщо б я розповідала про всіх. Можливо, я зроблю ще одне відео про жінок. І запрошую всіх, хто знає польську, на мій блог. Теж залишу лінк. І цей блог повстав на потреби занять. Там буде багато про історичних постатей, і, зокрема, про принцесу Евпраксію. Вона була внучкою Володимира Мономаха, і там досить цікавий текст про неї буде. А на сьогодні це все. Я дякую вам усім за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!